мастиф – це найбільша порода з усіх собак. Але незважаючи на грізний вигляд та зріст, цей пес залишається доброзичливим до всіх. Мастифи рідко гавкають. Вони дуже добре поводяться з дітьми. Однак мають недолік – вони голосно хроплять і пускають слину. Мастифи неграйливі, повільні, але дуже щасливі, коли знаходяться в колі родини. Ці тварини дуже віддані своєму господарю, тому якщо відчують небезпеку з боку незнайомця, то не будуть нападати, а просто налякають своїм гучним гавкотінням. А ще мастифи володіють чудовим характером. Вони завжди намагаються порадувати свого господаря.